А, во що я мав сказати. Коротше, бо я позавчора був на Гордість Прикарпаття 2018. То, що я вам казав. І я там получив, коротше, лауреатом став третьої премії. О. І що я зрозумів? Діло в тім, що на цих пісенних конкурсах приходять дійсно талановиті і тільки у цім, як сказати, тільки аудіально розвинуті люди. Аудіально, розумієте? О, а я поняв от що. А на цім конкурсі самокраще виходить тим, які в декілька напрямках пам'ять розвивають. Тобто аудіальні, візуальні, кінестичні і дігітальні. От. І так як я пам'ятаю, а аудіальні люди, вони дійсно вони талантливі, вони чують звук, вони можуть відчути навіть у голосі, в тембрі, коли людина щось скриває і так далі і тому подібне. Вони як собаки, вони все відчувають слухом. Дуже слухова пам'ять. Не дуже все на тимберах чують. О, і вміють співати, передавати. Але в них дуже сильно розвинута ця пам'ять слухова. Але вони не вміють це візуалізувати, переносити далі. Тому виходить така штука, що журі сидить і їм потрібно побачити, ну, побачити, почути, відчути і зрозуміти. Вони розвинені в різних напрямках. Вони порівнюють вас як аудіо, якість, візуальна картинка, як це виглядає. Мають відчути вас на сцені, як людину з харизмом. І мають зрозуміти, як ви це підходите. А аудіальні люди, так як у мене такий звукач, аранжировщик є, дуже хороша людина, але, як він мені сказав, або ти артист, або ютуб. Во. То така є штука. Аудіальні люди, вони дуже на звуках, і все, що їм мішає в звуці, вони до того дуже ставляться принципно. Принципіально, розумієте? Во. Тому ті діти і так далі, вони справді талантливі, але вони ігнорять, як би сказати, не думають, що їх ігнорять, і відповідь ігнорять друг. От таке інколи буває. Тому я би дав пораду розвиватися не тільки аудіально, а знаходити собі суміжні професії для майбуття, щоб можна було це поєднати. Ось як я. Я як це поєднав? Я б ще ту музика мене не інтересувала. Но я хотів знімати відео. Мене інтересувало кіно, картинка, якби візуал, так? Але мені вийшло взагалі не аудіал, але мені вийшло розвити аудіальні способності. І дігітальні. Ну і кінестичні. Ну кінестичні переважно, щоб вам було зрозуміло, кінестичні з дитинства більш проявляються. Візуальні — це вже по прикладу життя, по побаченому. Аудіальні — по почутому. І кінестичні — це також дігітальні, тільки це ті ситуації в житті, дежавю і так далі, які дають результат, по яких можна робити аналіз. Ось. Тому я дам таку пораду. Ось. Може зрозуміло, може не зрозуміло. Кому не зрозуміло, можете щось написати. Може щось порадити, бо я прикладаю психології багато прочитав. Ха.